У перший тиждень 2017 року загальна захворюваність на грип складає 590 випадків на 100 тисяч населення. Це майже на 5% менше орієнтовного розрахункового показника, визначеного на початку епідемії. У порівнянні з минулим тижнем медики відзначають зниження захворюваності на 34%. На щастя, в Тернополі станом на сьогодні епідемії немає. За статистичними даними, ми маємо допороговий рівень захворюваності, до порогу ще є більше як 4%. Разом з тим спостерігається стійка тенденція до зниження захворюваності серед дорослого населення, серед дітей, школярів. Серед дітей нині медики також спостерігають зниження захворюваності на грип та ГРВІ, зокрема школярів майже на 60%. Це завдяки вчасно запровадженим заходам. З 14 грудня у тернопільських школах оголосили карантин. І, власне, вже з початком канікул ми маємо ситуацію стабільну і не тільки. Серед дітей шкільного віку на 60% зменшена захворюваність порівняно з минулим тижнем. Що стосується дошкільних навчальних закладів, ми не закривали їх. Однозначно, щоденно відбувається прийом медичними працівниками діток, і коли є захворюваність дітей, ізолюють, і відповідно так само і в групах, коли є діти хворі, групи закривають. Але хочу сказати, що ситуація на сьогоднішній день стабільна. Як прогнозувала Всесвітня організація охорони здоров'я, у сезоні 2016-2017 років в Україні циркулюють такі штами грипу: А – Каліфорнія, Гонконг та Б. Лабораторно підтверджено у Тернополі циркуляцію вірусів грипу А. Найефективнішим засобом захисту організму від вірусів грипу, визнаний доказовою медициною, є щорічне щеплення, яке посилює здатність організму протистояти недузі, а також убезпечує від серйозних ускладнень. Вакцинуватись можливо впродовж усього епідсезону, особливо коли йдеться про групи ризику, до яких належать люди похилого віку, вагітні жінки. За цей період нам вдалося провести значну частину вакцинацій. В Тернополі провакциновано більше як 600 жителів з групи ризику. Звичайно, група ризика є набагато більша, але разом з тим сьогодні спостерігається відсутність вакцин, тому ми далі працюємо над цією ситуацією, очікуємо на вакцини. Загалом у Тернополі захворюваність грипом та ГРВІ утримується на рівні сезонної та відповідає середньому показнику для відповідної пори року, не перевищуючи і підпорогові значення. Про це кажуть у Тернопільській міській раді. В Тернополі є комплексний план дій по протидії захворювання на грип і ГРВІ. Згідно цього плану проводяться планові заходи по місту Тернополю. Крім того, у нас працює постійна комісія по протидії епідемії надзвичайним ситуаціям, де працюють фахівці в цих напрямках. І при прийнятті будь-яких рішень ми прислухаємося їхніх порад. Саме завдяки рішенню цієї комісії було прийнято рішення про оголошення карантину в навчальних закладах міста Тернополя в середині грудня. Крім того, локальні карантинні заходи по окремих школах, по окремих класах. І це надало можливість зупинити ріст епідемії на ГРВІ. На сьогоднішній день рівень захворюваності нижче епідемічного порогу. Набагато знизився рівень захворюваності дітей, більше збільшилося захворюваність дорослих, але ситуація є контрольованою. Крім того, загальна кількість хворих більше як на 30% менша до такого самого періоду попереднього року. Згідно програми охорони здоров'я тернополян виділено кошти на проведення вакцинації. На жаль, через те, що на рівні держави вакцини було забезпечено лише після середини грудня, відповідно з цього часу ми провели вакцинацію. Загалом вже вакциновано понад 650 осіб. Це особи, які знаходяться в групі ризику, прощури, це водії громадського транспорту, працівники громадського харчування, торгівлі, працівники освітніх закладів. З них 474 були вакциновані за рахунок коштів міського бюджету. Загалом ми плануємо, що мають пройти вакцинацію понад 1650 осіб. Ці заходи будуть продовжуватися. Летальних випадків за підсезон 2016-2017 років, на щастя, не зареєстровано.